Я до вас їхав на метро сюди. Я не часто їжджу на метро, я не буду вигадувати, що я там кожен день їжджу на метро. Але після того, коли підняли до 8 гривень, з 5 до 8 гривень проїзду в метро, я поїхав на метро, щоб почути людей, про що вони говорять. Тому що людям не піднімають зарплат, людям не піднімають пенсії, а їм підняли проїзд на метро. Я хотів би, щоб ті, хто підняв вартість проїзду для киян, не тільки на метро, і в тролейбусі, і трамваї, і в автобусі, хай вони спустяться в метро і послухають, про що говорять люди. Так от, головне, порахуйте, скільки в місяць людина має потратити тільки на один проїзд. Якщо, наприклад, там два рази на день їздить на метро з дому до роботи, з роботи додому, це мінімум два рази, да? Це 16 гривень у день. На 30 днів множимо, це 500 гривень при зарплаті. От я спілкувався з жіночкою Оленою. Мінімальна зарплата – 3700. 500 гривень повинна віддати на метро. От і все. От чим зайняті мої думки. Людям треба доходи піднімати, щоб зарплати нормальні були. А в нас піднімають ціни на метро, на продукти, на ліки. А на... Пенсійний возраст. До речі, не тільки піднімають пенсійний вік. Значить, три жіночки до мене підійшло на Шулявці, уже коли я вийшов. І повідомили, одна із них, що 20 липня повинна була бути пенсія. По сьогоднішній день пенсію не отримала. Її подруги так само. Інша 22-го повинна була отримати липня. Тобто йдуть затримки з виплатою пенсії.